Привіт усім, це канал СТБ, але не холостяк і навіть не холостячка. Я вам більше скажу, це даже не дизель-шоу. Ви дивитесь нове розважальне гумористичне вечірнє шоу «Дизель Найт». Наверняка вы спросите, почему именно на телеканале СТБ? Да потому что на этом канале выходили и выходят самые масштабные мировые шоу. И вы знаете, мы искренне надеемся стать с ними в один ряд. І саме завдяки каналу СТБ звичайні люди перетворювалися на зірок. Прості шарлотники ставали кухарями з мішленівськими зірками. Незаміжні дівчата знаходили своє кохання. Увесь світ зрозумів, що в Україні є таланти. Да, і наконец-то серед всього цього багатства і разнообразия появилась програма, з якою можна просто розслабитися і посміятися. Друзі, добро пожаловать в «Дизель Найт». Принимает участие в нашем шоу. Все очень просто. Это самые смешные комики, самые крутые звезды кино и эстрады, самые яркие телевизионные персонажи, а еще маги, пародисты и другие талантливые люди, которые будут вас смешить и развлекать. Ну и вы запытаете, что ж вы побачите в нашем шоу? Найкрутіші пародии, найсмешніші номери та найактуальніші сцени з нашого життя. Все верно. О ком и о чем мы будем шутить? Да обо всем и обо всех. Вы знаете, у нас нет запретных тем и тормозов. Смеяться так по полной. Найголовніше запитання, хто ведучий нашого шоу? Ну, перші двоє вже перед вами. А інші приєднаються згодом. У нас будуть ведучі коміки, ведучі зірки естради, ведучі політики і справжні професіональні ведучі, як ми з Дімою. На! І, наконець, весь вечер с нами самый музыкальный, самый импровизирующий, самый колоритный и, главное, лучший в Украине Соловьёв Бэнд! Слухай, Діма, чому ми так довго пояснюємо? Давай анонс сьогоднішнього випуску просто покажемо, і усім стане зрозуміло, що ми за шоу. Слухай, давай попробуємо. Друзі, дивимося. Сьогодні у програмі дуже відверта Настя Каменських. Я готовлю кожен день. Що, ладно? Єбамос? Є. Пародія на серіал «Сліпа». Неймовірні подробиці залаштунків проєкту «Холостячка». Привітання жінок зі святом, навіть від самого, та неймовірний подарунок усім глядачкам СТБ. І так, вперше на українському телевізорі настоящий крутой подарок для всіх жінок. Нова зірка, що співає про дуже відверте, Ліза Блюдова. Та вакцини, що врешті-решт привезли в Україну. І нарешті крутий музичний сюрприз. Ну, тоді давай починати, походу розберемося. Согласен. Я только хочу напомнить, что мы сегодня говорим о предстоящем празднике. И вы знаете, мы первыми хотим поздравить женщин. Дим, а не зарано? Ну, поверь мне, лучше рано, чем поздно. Дорогие женщины, любимые зрительницы телеканала СТБ, вы знаете, мы хотим вам пожелать не быть одной за всех, и чтобы почаще оставалась хата на так.
аби ви змогли спокійно сходити на звану вечерю і там з подругами обговорити неймовірну правду про зірок. А ще ми хотим вам пожелати, щоб ваш мужчина готовил як мастер-шеф. І неважно, зважені ви или не зважені, главное, завжди оставайтесь щасливими. І незважаючи на те, що вам постійно доводиться бути супермамою, 8 березня проведіть як холостячка. Эх, с наступающим вас праздником, и пусть он будет таким же ярким, как наше Дизель Найт Шоу! Ну все, поздравили, теперь, мне кажется, можно остальных запускать. І Володимиру Зеленському настільки сподобалось його новорічне привітання українців цього року, що він вирішив зняти подібний ролик з привітанням жінок на 8 березня. Прем'єра саме в нашій програмі «Дизель Найт». Дорогі жінки, я хочу привітати вас найпрекраснішим святом – 8 березня. Саме ви своєю любов'ю, турботою, красою надихаєте чоловіків на подвиги. Насправді, жінки самі часто здійснюють ці подвиги. Нудно. Згоден. Добре. Скажу, зрозуміло, для вас. А ви, жінки, як фіксики, все робите по дому самі і при цьому не хизуєтесь. А ви носите з нами, чоловіками, як ведмідь з Машою, а ми шиті, свинки Пепу. І при всіх цих щоденних турботах ви встигаєте виглядати на всі 100, як Барбі. У вас дуже нелегке життя. А бувають дні, коли увімкнуть пилососа, і ти взагалі не знаєш, куди тобі ховатися. А так хочеться, щоб хтось почухав за вушком, або просто нічого не робити і ніжитися на сонечку чи батареї. Ви нас терпите. І багато нам вибачаєте. Так, насправді, коли ми постійно мітимо територію своїми шкарпетками, або навіть коли ми, мужики, приходимо додому на чотирьох, і ви нас сварите, і кажете, що ми знов десь налакались, як кобилі. І в цей час все одно продовжуєте нас любити. А ми любимо вас. І прокинувшись на наступний ранок, вибачаючись, гладимо вас по голівці і цілуємо у ніс. Ми дечому у вас вчимось. Ми з вами дуже схожі. Ми все повторюємо за вами. Такими яскравими, розумними і кмітливими. Хоча інколи у вас бувають такі настрої, що всі мужики – козли. Я вас розумію. Але деякі з вас живуть
і з такими козлами, а лише заради капусти. А буває, що ви самі наставляєте чоловікові роги. За що? Я питаю вас, чого? Мовчите? Так, ми можемо сваритися, сперечатися, але це не привід звертати увагу на когось іншого, що обсипає вас подарунками, називає вас своєю рибкою. А може він просто прикормлює вас і заманює на свій гачок. Як би воно не було, ми, чоловіки, насправді дуже вас любимо. І не уявляємо наше життя без вас. Ми хочемо прокидатися щодня і засипати щовечора поряд з вами. Ми готові постійно носити вас на руках. Ваша краса і запах зводять нас з розуму. І ми хочемо торкатися вас щосекунди. Ми знайшли своє щастя поруч з вами. І ні за що не віддамо вас нікому. Зі святом, дорогі наші гроші. Ой. Вибачте, жінки, ми хочемо говорити вам компліменти не лише на свята або раз на тиждень. Ми хочемо милуватися вашою красою щовечора, щодня, особливо в суботу, ввечері. На каналі СТБ. Ми любимо вас, захоплюємось вами, бо ви найкращі. Зі святом вас, дорогі жінки. И это круто. Это означает, что мы, наверное, будем почаще приглашать этого персонажа к нам в шоу. Ну, тем более, что праздников впереди много. Поздравлять есть с чем. Да. Я, кстати, задал своей жене недавно вопрос. Говорю, что хочешь на 8 марта? Так. Ты знаешь, у меня идеальная жена. Она сказала, ничего. Егор, ты не понял? Ты попал. В смысле попал? Ну как, ничего, это аббревиатура, и она имеет свою расшифровку. Ничего, Н, норковая шуба, И, игристое шампанское, Ч, черный айфон, Е, Египет, путевка, П, Г, гламурные туфли и О, обновить гардероб. Блин, я реально попал. Все намного хуже, чем я думал. Подожди, что-то еще случилось? Понимаешь, она на самом деле сказала... Ничего мне не нужно. А там еще больше букв. Знаешь что, лучше звони, спрашивай, что она реально хочет. Алло? Ты вообще реально ничего не хочешь? Или, может, мысли? А ты сказала ничего. Ни себе!